Доброго дня, 17-та година, на каналі «Поділля-Центр», обласні новини, в студії ведуча Світлана Поробок. Є петиція про притягнення винних в отруєнні собак у Хмельницькому набрала необхідну кількість голосів для розгляду. Під нею підписалося 506 жителів обласного центру із необхідних 500. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Жорстоке поводження з тваринами». Її санкція передбачає позбавлення волі терміну від 5 до 8 років. Триває досудове розслідування. Подробиці далі в сюжеті. Працівники Хмельницького відділу поліції продовжують досудове розслідування справи про отруєння собак, каже старший інспектор сектору моніторингу відомства Людмила Борестовська. Ухвала суду винесена ще 9-10 місяця 2018 року з приводу проведення розтину вказаних тварин. Наразі експертиза ще не виконана, оскільки вона була призначена в Хмельницький район село Шеревечка ветеринарну районну лікарню, оскільки в них відсутнє необхідне лабораторне обладнання. Дані по даних тваринах аналізи проводять в місті Хмельницькому по вулиці Сітінського, 26, це лабораторія, на вміст в тварині якихось психотропних речовин, лікарських засобів, а також, чи був тваринний сказ. Так як наразі ці експертизи ще не виконані, тому слідство триває. Йдеться про отруєння собак, котре сталося 3 жовтня. На цьому відео видно, як двоє чоловіків підкинули щось тваринам. За словами члена Хмельницької громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Олени Голубничої, вони – працівники міського спецкомунтрансу. Одна з камер вуличного відеоспостереження зафіксувала факт того, що працівники спецкомунтрансу отруїли собак, а саме двох вуличних собак, яких за півтори години від моменту фіксації було доставлено у ветлікарню, що у Шаровешці. Одна собака була доставлена екіпажем поліції, другу привезли наші волонтери. Одну собаку врятувати не вдалося через велику кількість отрути в організмі тварини, каже Олена Голубнича. Коли була зафіксована ситуація того, що працівники спецкомунтрансу займалися такою справою, відповідно підняли шум, написали заяву у поліцію, звернулися безпосередньо до нашого міського голови. І цих людей було звільнено на наступний день. І відкрито кримінальне провадження. За коментарем ми звернулись до директора комунального підприємства «Спецкомунтранс», та він відмовився спілкуватися, посилаючись на те, що справою займається поліція. За словами головного лікаря Хмельницької районної ветлікарні Кирила Чумакова, останній випадок з отруєння собаки, з яким йому довелося стикнутися, стався 5 днів тому. Порівняння за період 5 останніх років до випадку, про який всім відомо, про отруєння собак на загод зерно, ми десь приблизно підрахували 400 отруєних собак. 400 отруєних собак, половина з яких безпритульні, половина свійські. Отак людина виходила з твариною гуляти в двір, підбирала отруту, травилась. Закінчувалось це чи літальним ісходом, чи цілодобовою роботою по врятуванню цієї тварини. Вікторія Бондар, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини «Поділля-Центр». Сьогодні попрощалися з загиблим прикордонником Вадимом Березенським. Поховали його в Ізяславі, звідки він родом. Про це повідомили в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Нагадаю, 16 листопада на Закарпатті контрабандисти автомобілем на іноземній реєстрації збили прикордонника. Його ушпитали до реанімації, там зробили операцію. Від отриманих травм чоловік помер за день. Про це повідомила прес-секретар Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. Загиблий Вадим Березенський був начальником відділу Держприкордонслужби «Ділове». Підозрюваного у наїзді на чоловіка затримали та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 2 місяці без права внесення застави. Таке рішення вчора ухвалив Ужгородський міськрайонний суд. Підозрюваним виявився 34-річний житель Рахова. Чоловік сам здався правоохоронцям. У вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави строком до 60 днів, а саме до 13 січня 2019 року. Срок тримання під вартою вимагає Івана Івановича 16.03.84 року народження, рахуватися моменту його фактичного затримання з 14 години 40 хвилини 17 листопада 2018 року. Ухвала може бути оскаржена до Закарпатського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її проголошення. Повний текст ухвали буде складено та оголошено 21 листопада 2018 року о 13 годині 30 хвилині. Слідчий суддя, підпис Малюк.
Учениця Шепетівського НВК загальноосвітня школа 1-3 ступенів гімназія Юлія Царик удруге стала стипендіатом президента України, повідомляє її вчителька з біології Надія Гудкова. За її словами, в 9 класі школярка уперше брала участь у Всеукраїнській олімпіаді екологів, де посіла друге місце. В 10 класі вона також посіла друге місце на олімпіаді та удостоїлася президентської стипендії. А в 11 класі Юлія Царик стала переможницею серед 28 учасників. Її робота на тему визначення оптимальних умов для біодеградації полілактиду стала найкращою в Україні. Зараз Юлія Царук – студентка Київського університету імені Шевченка, факультету біології. Стипендію в розмірі 2700 гривень науковиця отримуватиме впродовж року. Дорожники Хмельниччини працюють у цілодобовому режимі. Про це повідомила фахівець зв'язків з громадськістю та засобів масової інформації Служби автомобільних доріг Хмельницької області Наталія Колодій. За її словами, вся техніка, необхідна для розчистки автошляхів області, напоготові. Від ранку в Кам'янець-Подільському районі і до Новоєвецькому районі на автомобільній дорозі Н-03, першочергово це Тещин-Язик, аварійно-небезпечна ділянка, оброблялася протижилетними матеріалами. Там працювало декілька одиниць техніки, було використано 50 тонн піщано-соляної суміші. Техніка на поготові, і як тільки за необхідності буде опускатися температура до нульової або мінусової відмітки, то будуть виїжджати обробляти покриття. Скільки техніки? Техніки заготовлено майже 200 одиниць техніки, 180. 50 одиниць техніки, так, це і та, яка має обробляти покриття і розчищати дорогу. Заготовлено у нас 43 тисячі тонн піщано-соляної суміші по області. Більше новин в наших підсумкових випусках о 19 та о 20.40, тож я з вами не прощаюся.